А ми повертаємось до нашої студії. Традиційно говоримо у прямому ефірі. Телефон студії 65-04-53, код міста Хмельницького 03-82. І сьогодні ми говоримо про те, як вберегти і чи можна вберегти себе від гепатиту. Гостею студії є завідуюча інфекційно-дорослим гепатичним відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Жанна Леонідівна Дворник. Вітаю вас у нашій студії. Отже, 28 липня – міжнародний день, так, боротьби проти гепатиту. Взагалі, наскільки актуальним є це захворювання на сьогодні? Вірусні гепатити, вони завжди були актуальні не тільки в Україні, а й у всьому світі. І зараз, напередодні саме Міжнародного дня гепатиту, всі беруть інтерв'ю, всі хочуть отримати якісь такі знання, ремарки в пресі на рахунок гепатиту. Гепатит – дуже актуальне питання, тому що є гострі гепатити, коли людина заразилась, захворіла і наступило повне одужання, і є хронічні гепатити. Тобто первинно-хронічні гепатити. До таких гепатитів відноситься гепатит С, гепатит, який саме актуальний гепатит на сьогоднішній день в світі. І він буває первинно-хронічним. Тобто його перебіг і хронізація не залежить від того, чи людина звернеться зразу в перші дні захворювання і пролікується, чи перенесе безжовтяничну форму і зазвичай не звернеться до фахівця і отримає хронічний гепатит. Він є первинний гепатит. І залежить він тільки від, на жаль, від генетичної можливості, яка дається лише 30% хворих, які перехворіли, чи 30% людства, людям, які при захворюванні на гострий гепатит будуть мати повне одужання. Тобто вони перенесуть гострий гепатит і лише у 30% наступить видуження. У решті 70% наступить хронізація. Тобто буде первинний хронічний гепатит. І запобігти цьому ніяк неможливо, тому що це залежить від генів, від алелів, якими наділена людина при народженні. Якщо говорити про гепатит С, так? Іншими словами, його називають, от я вичитала в інтернеті, лагідний вбивця. Чому саме так його називають і чому саме гепатит С є найбільш таким розповсюдженим? Так, він має ще іншу назву – ласкавий вбивця, цей гепатит. Чому? Тому що цей гепатит перебігає дуже довго тривало, перебігає роками. І таких конкретних симптомів захворювання, коли б людина звернулася в перші дні захворювання чи в перші роки захворювання, на жаль, немає. Як правило, перших 10-15 років хвороби – це є безсимптомне носійство. Тобто людина хвора, вірус циркулює, розмножується в клітинах печінки, веде до гепатиту, до наслідків гепатиту. Людина про це не знає. На перших стадіях, коли людина хвора ще гепатитом, ніяких таких патогомонічних симптомів немає. Це, як правило, кволість, в'ялість, розбитість. Іноді можуть бути періодичні болі в суглобах, іноді якась десь нудота, якийсь дискомфорт в епігастрії. Те, що зазвичай буває у всіх верств населення і у всіх людей. І людина не звертається для надання допомоги до військового спеціаліста. А, як правило, люди звертаються до дільничних лікарів, до невропатологів, до гастроентерологів з цими проблемами, до різних лікарів. І в 85% вірусний гепатит С – це є випадкова знахідка. І люди зазвичай приходять і кажуть, як же ж так, от мене нічого не боліло, мене нічого не турбувало. Ну так, як всіх людей, десь там мене турбувала кволість, в'ялість, і я хворий цим гепатитом, то в мене ж не боліла ніколи печінка. Тому це є диво. І звідси і пішла така назва вірусного гепатиту – це ласкавий вбивця. Тобто ласково він перебігає ласкаво до своїх уже наслідків, до певної стадії, тому що скарги хворого завжди відповідають стадії гепатиту, гепатиту С чи гепатиту Б. В якому стані знаходиться печінка, на якій стадії захворювання і такі і скарги, відповідно, буде висувати пацієнт чи хворий. І дуже багато людей, які не лікуються, не діагностовані на даному етапі у них захворювання вірусного гепатиту Б чи С, вони звертаються уже, на жаль, коли має місце ускладнення, коли має місце фіброз печінки або цироз печінки. На таких стадіях, коли печінка вже повністю вражена. От тоді, коли це вже
останні стадії перебігу гепатитів, от тоді така рясна, колоритна картина захворювання. От тоді з'являються вже всі симптоми. Тоді вже з'являється біль, тоді вже з'являється збільшений в об'ємі живіт, тоді вже може з'являтися вільна ридина в черевній порожнині, тоді вже з'являється збільшена селезінка, дискомфорт. От тоді вже людину постійно щось турбує. І це, як правило, такі постійні, такі тривалі скарги, які не піддаються корекції якимось лікуванням таким, не без специфічної терапії. І це вже тоді грізні ускладнення, важкі симптоми. І вже, як правило, на цій стадії певний відсоток, 30% пацієнтів звертається дійсно на цій стадії. А у 75-80%, так як я сказала, це являється просто знахідкою, коли випадково цей гепатит, чи планувалася вагітність і жінка, майбутня мама обстежувалася, чи хворий планується на велике оперативне втручання, пересадку якогось суглобу, чи оперативне втручання на грудній порожнині, чи на черевній зазвичай діагностують гепатит, чи хворий готується там на штучне запліднення для того, щоб стати мамою, чи просто обстежується з якогось приводу, от турбує його щось там, і кожна ж людина до свого здоров'я, люди відносяться по-різному. Хтось дуже так скрупульозно, хтось не дуже. І от людина здає аналізи, і все-таки врешті-решт виходять на якийсь діагноз, на якесь лабораторне обстеження, яке позитивне, яке підтверджує дані скарги, і є пояснення тому, чому є такі скарги, і є зміни в лабораторних показах. Скільки може тривати цей інкубаційний період, так? От від моменту зараження і до якихось перших проявів? Інкубаційний період від моменту зараження до проявів, він триває недовго. Він триває всього-навсього від 21 дня до 6 місяців. Але далі наступає такий період благополуччя, так званого, який тривати може 10-15 років. Оце безсимптомне носійство до 20 років. Чому він і дістав назву ласкавого вбивці. А далі уже, якщо хворий не звернувся, не діагностували, не лікували, не проводили ніяких медичної лікування, ніяких медичних втручань, тоді наступає уже ускладнення гепатиту. Зазвичай фіброз або наступає цироз печінки. Тобто, коли клітини печінки, структурна одиниця є так званий гепатоцит, заміщається сполучною тканиною. І печінку називають так званою лабораторією організму, і вона не може виконувати свої функції, тому що клітини заміщені, і звідси уже у хворого, як я сказала раніше, і такі грізні скарги, які не піддаються простою терапією корекції, які не дають спокійно звичайний спосіб життя вести хворому, які його турбують і заважають повноцінній праці і життю в суспільстві. То це вже коли, як правило, вже наслідки гепатиту, коли гепатит перебігає від 5, 10, 15 і до 20 років. А взагалі, якими мають бути от перші прояви, щоб людина так от насторожливо, можливо, і пішла, от здала відповідні аналізи? В теперішній час, коли дуже багато всяких є різних маніпуляцій, втручань, і татуювання, і пірсінги, і манікюр, і педикюр, і протезування, і імпланти, і великі операції, медична галузь іде вперед, все розвивається, нічого не стоїть на місці. Проводяться з кожним роком, вдосконалюються різні маніпуляційні операції, втручання. Тому зазвичай в країнах Європи і в світі перед всіма маніпуляціями людина обстежується, здаються раз в рік аналізи. Тобто, якщо людина мала якісь втручання, протезування зубів, там, наприклад, чи якийсь там пірсинг, чи татуювання, то зазвичай кожний рік це моніторується. Є не зовсім недороговартісні обстеження, скринінговий метод. Тобто, що таке скринінговий метод? Метод, який застосовують для обстеження широких верств населення, для того, щоб виявити, інфікована людина вірусом чи не інфікована. Якщо називається він метод ІФА. Дуже багато цього методу можна обстежитися. У нас в області, в місті, в лікарнях, я так думаю, що майже в усіх медичних закладах цей метод доступний. Він безкоштовний, принаймні в нашій лікарні для всіх пацієнтів цей метод безкоштовний. Називається маркери, іншими словами, вірусних гепатитів. Це скринінговий метод для того, щоб обстежити велику кількість
якість населення, умовно так сказати, і розділити на дві категорії. Тих, яких будуть позитивні ці аналізи, з ними треба працювати в лабораторному плані далі і обстежувати. І в тих людей, яких будуть вони негативні, від'ємні. Тобто це буде група населення абсолютно здорова, яка ніяких подальших лабораторних обстежень не потребує. А там, де вони будуть позитивні ці обстеження, ці пацієнти чи хворі повинні звертатися до дільничного лікаря чи до гастроентеролога, який їх далі скерує, куди їм обстежуватися, які аналізи здавати. Шановні телеглядачі, я нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання до нашої гості, ви можете їх поставити за телефоном 65-04-53, код міста Хмельницького 03-82. Взагалі, чи можливо на сьогоднішній день повністю вилікувати так оцей гепатит С? Так, гепатит С на сьогоднішній день успішно абсолютно лікується. І наступає 98-99% повне одужання. Причому незалежно від його стадії захворювання. Чи є уже ускладнення у нього, чи немає ускладнень. Абсолютно добре переноситься лікування. Триває лише 12 тижнів. На сьогоднішній день тільки таблетована форма, тобто хворий залишається повноцінно жити в соціумі, працювати в своїй сім'ї жити. Нічого такого із повсякденного життя він не випадає. Він може адекватно займатися всіма сімейними справами, ходити на роботу і приймає одну пігулку в день на протязі 12 тижнів. І достатньо абсолютно високий рівень видуження 98-99%. Так як гепатит лікується в усьому світі, в Європі, в Америці, такими методами володіє на сьогоднішній день володіють лікарі Хмельницької інфекційної лікарні, лікарі гепатитного відділення. Абсолютно ідентичні схеми європейським, міжнародним, світовим і зареєстровані в Україні препарати. І доступні вони по ціновій політиці, про цінову політику важко говорити, але в порівнянні, як ще була цінова політика на препарати рік, два, три тому, то зараз ці препарати доступні, є передбачені державні програми, які отримують безкоштовно певна категорія хворих. Ні. В державну програму входять хворі, яких треба 30%. Забезпечується квота на Хмельницький регіон. Тобто це хворі, яких треба лікувати в першу чергу. У хворих, яких вже виражений отой фіброз і цироз печінки, в яких вже F3, F4, тобто їх треба лікувати невідкладно. І саме таке в протоколі міжнародному Міністерства охорони здоров'я, саме такі рекомендації, що в першу чергу беруться ці хворі. І на сьогоднішній день державна програма забезпечує тільки 30%. Можливо, будемо сподіватися, що в послідуючі роки, можливо, зміниться, буде краще, будуть забезпечувати більшу кількість хворих, але на Хмельницькому регіоні поспіль уже 5 років працює обласна програма, так званий обласний бюджет, кожний рік виділяє для жителів Хмельниччини кошти на безкоштовні ліки для лікування гепатиту С. І з 13-го року за державною програмою в нас пролічено всього 173 хворих з хронічним вірусним гепатитом С, а за кошти обласного бюджету пролічено 75 хворих. Це далеко не кожна область може собі дозволити з обласного бюджету виділяти все-таки в Хмельниччинах, на Хмельниччині в цій галузі для хворих робиться щось, виділяються кошти. Якась частина хворих, звичайно, 30% можуть пролікуватися за державною програмою, інших 15% можуть пролікуватися в межах обласного бюджету. Це вже ми можемо полікувати із 100 хворих до 50% хворих за кошти держави. Звичайно, всіх хворих хотілося б, але на сьогоднішній день ще немає такої можливості, щоб забезпечити лікування абсолютно для всіх хворих з гепатитом С. От ви сказали, от таку кількість проліковано. А яка вікова категорія у цих пацієнтів, які у вас лікуються? Це люди молоді, більш старшого віку, чоловіки, жінки? Достатньо різноманітна вікова категорія. Стать не відіграє тут ніякої ролі, тобто більше хворіють чоловіки чи жінки. Немає такої статистики і таке сказати неможливо. Хворіють однаково як жіноче чи населення, так і чоловіче населення. А стать зазвичай це
така левова частка, 60-70% це є молоде працездатне населення в розквіті сил. Це люди від 20 до 60 років, повноцінні, які можуть працювати, принести державі користь собі, тобто люди працездатного віку. І десь 20%, ну 25% це будуть люди похилого віку, і тим, яким уже за 60 і за 70. А зазвичай це молоде і працездатне населення. Тому це і є така проблема світова, що гепатиту С, вона актуальна, що хворіють молодий працездатний вік. Ти сказала, що лікується лише таблетками, так? Так. Медикаментозно. Я, до речі, трохи давно дивилась телевізор і щось так перемикала канали і говорили, що гепатит лікується так само, як онкологія, хіміотерапією і дуже дороговартісне лікування. Ні, гепатит не лікується так само, як онкологія. Гепатит лікується противірусною терапією. Це вузьке специфічне лікування, противірусна терапія. Тобто хронічний вірусний гепатит, викликаний вірусом, РНК вмісним вірусом, викликаний гепатит С. І для того, щоб пролікувати цей гепатит і позбутися цієї проблеми, так і звучить лікування противірусне. І препарати носять таку ж назву – препарати прямої противірусної дії. Тобто препарати, які діють на вірус. Це не є хіміотерапія, це препарати прямої противірусної дії. Переносяться вони абсолютно не так, як переноситься хіміотерапія. Все працездатне населення, яке лікується від гепатиту С, отримує противірусний курс терапії – адекватно веде абсолютно ніякий такий, не порушується спосіб життя, працюють абсолютно працездатні, відвідують свою роботу, не порушується ніякі там такі в сім'ї, ніякого там такого особливого якогось режиму не потрібно. Під час лікування забороняються такі речі. Вже категорично важка фізична праця, вживання алкогольних напоїв і пряме сонячне світло. Іншими словами, інсоляція, сонце. Оце під час лікування, тобто на протязі 12 тижнів, коли хворий приймає противірусну терапію, заборонено. Далі, під час прийому противірусних препаратів, уже на 4-му тижні лікування у хворого зникає вірус. Тому, коли він закінчує успішно противірусний курс лікування, як я сказала, 98-99%, хворий абсолютно повноцінно повертається до життя, тобто йому дозволяється три речі, яких заборонялося. Фізична праця, сонце і алкоголь. Тобто пролікувався можна відсвяткувати, так? Так. Люди, які пролікувалися, на певній стадії, звичайно, це є, коли у хворих стадія гепатиту, а не фіброзу і цирозу, повне одужання. Коли стадія фіброзу і цирозу, на жаль, наслідки гепатит залишає, там потрібна терапія супроводу, і хворі продовжують отримувати медикаментозне лікування з рекомендаціями іноді гематологів, іноді ревматологів наших колег, іноді гастроентерологів. В залежності від того, яке в людини є уже ускладнення, корекцію якого ускладнення треба проводити. Тоді ми звертаємося до колег, до фахівців, чи це є гематологія, чи це є гастроентерологія, до якого фахівця і хворий наглядається, продовжує наглядатися у інфекціоніста після отримання успішного курсу терапії і отримує терапію супроводу, як я сказала, у того фахівця, якого він потребує. Які основні шляхи зараження гепатитом, так і от чи передається він, наприклад, спадково? Спадково вірусні гепатити не передаються, це хвороби абсолютно набуті, і шляхи зараження парентеральні, тобто через проведення медичних оперативних втручань, операції, якісь медичні втручання, ін'єкції, переливання крові, внутрішньовенні інфузії, манікюри, татуювання, вживання наркотичних речовин внутрішньовенно. Передається гепатит С, передається статевим шляхом лише 3%. Як правило, передається він, коли займає особи, які займаються комерційним сексом, вони більш схильні до зараження. А є ще вірусний гепатит Б, який також буває хронічним. От він передається 30% статевим шляхом, що не є таким характерним для гепатиту С. Ну, манікюр, звичайно, педикюр, всі-всі втручання, які є в людини, які можуть призвести до зараження і інфікування вірусним гепатитом Б та С.
От, до речі, в одних салонах, так, коли ти приходиш до майстра манікюру, є от ця така капсула, де вони там її, я не знаю, ну, обробляють певним розчином, так, оці інструменти. А є такі, які просто спиртом там витрили і все. Ну, це питання я не можу коментувати, тому що я не фахівець в цій галузі. Я займаюся тільки лікуванням, діагностикою вірусного гепатиту, це встановленням діагнозу. І працюємо ми, інфекціоністи, працюємо тільки з хворим. А вже салони з незараження інструменту – це не є наша функція, це є функція санепідслужби. Але спирту можна от стерти його? Так, там є різні шляхи знезараження і різна експозиція, тобто в залежності від розчину, від концентрації розчину, є швидке знезараження, є тривале знезараження. Це все відповідно до того, яким дезінфікуючим засобом ви користуєтеся. Є миттєвим, є через 5 хвилин, є через 7 хвилин, є через 20, є через півгодини. Тобто в залежності від того, який дезінфікуючий розчин ви використовуєте. Може бути таке, так? Так. Да. А взагалі от ви почали так розповідати коротко про гепатит Б. Скільки, чим вони взагалі відрізняються між собою, гепатит С від гепатиту Б, і чи відрізняється між собою лікування? Так, лікування відрізняються ці гепатити. Гепатит С успішно на сьогодні лікується, але від гепатиту С на сьогоднішній день немає вакцини. Тобто для того, щоб ми прищепили людину і якимось чином її вберегли, ми не маємо змоги. Медична галузь при гепатиті С немає. Немає чому? Тому що гепатит С має надзвичайно багато сироварів, біоварів, виріонів, мутує, змінюється. 20 років останніх іде питання про те, іде пошук створення вакцини проти вірусного гепатиту С. А проти вірусного гепатиту Б створена ця вакцина, вона одна єдина в усьому світі, Engerix, вона внесена в календар обов'язкових щеплень і виконується при народженні немовлят в пологовому будинку, кожному немовляті вона виконується. Один раз в житті, так? Ні, вона виконується, є різні схеми, і виконується вона, значить, вакцина діє від 7 до 10 років. Ну, як правило, кожних 7 років потрібно ревакцинуватися після щеплення. А чого немає при гепатиті С? Далі. Гепатит С, як я сказала, на сьогоднішній день, він успішно лікується противірусною терапією. Чого на сьогоднішній день не скажеш про гепатит Б? Лікування для гепатиту Б, повністю одужання, якому ми говоримо про гепатит С, немає. Це на сьогоднішній день є таке питання в усьому світі. І як на сьогоднішній день гепатит Б – це залишається пожиттєвий прийом ліків, не противірусних, вони називаються ліки, така група ліків, індуктору зворотньої транскриптази. Тобто людина вже приймає ліки до зникнення вірусу, далі певна схема залежності, це в кожному випадку індивідуально приймається, зникає вірус, потім наглядається. Якщо вірус з'являється, через скільки років у кожного індивідуально 5, 7, 10, 15, 3, 2 роки. Дуже багато чинників, від чого це залежить. Від супутніх захворювань, від імунної системи, від способу життя. Надзвичайно багато різних чинників. Людина знову повертається до прийому тих самих лікарських препаратів. Але це так на сьогоднішній день. Тому що в галузі гепатології, вірусних гепатитів, кожний рік змінюється. Уже навіть на протязі останніх 3 роки Міністерство охорони здоров'я змінювало протокол надання медичної допомоги. Тобто лікування кожний рік при гепатиті С і змінюється. Тому гепатит Б також лікування не стоїть на місці, воно йде вперед. І як я сказала, тієї терапії, що сьогодні немає, це питання сьогодення. Сьогодні немає, а можливо вже восени чи взимку вона буде. Буде новий препарат. Так, як і все йшло при гепатиті Б. Гепатит Б, він також було декілька віг в його лікуванні. Спочатку противірусною терапією гепатит Б лікувався рік. Це лікувався рік. А зараз він лікується всього-навсього 12 тижнів. Отак і гепатит Б не стоїть на місці. І весь час все змінюється, вдосконалюється. І ми будемо сподіватися, що в найближчий час все-таки буде знайдено тотальне кардинальне лікування, яке зможе надати можливість пацієнтам 99% одужання, що ми маємо при гепатиті С. Ми будемо мати при гепатиті Б. Але при гепатиті Б є щеплення, яке треба обов'язково
всім пацієнтам і групам населення щепитися. А так званим групам ризику. Є ще групи ризику, виділяють європейські протоколи, виділяють групи ризику. І тому обов'язково всім людям для того, щоб запобігти зараженню, або принаймні, якщо вже і відбудеться зараження, то буде мати хвороба легкий перебіг, обов'язково щеплюватися. Одна єдина вакцина, вона є. Щеплення можна пройти в кабінеті профілактичних щеплень поліклініки, можна прийти. Треба звернутися до сімейного лікаря. Да, так, до сімейного лікаря. Немовлята проходять в роддомі. Будь ласка, схемами медики володіють, абсолютно ніяких побічних дій, абсолютно легко переноситься, ніяких реакцій, принаймні, ми не бачили, тому що хворі на гепатит С також обов'язково є однією з умов успішного лікування і видужання, і профілактики гепатиту Б – це щеплення. Тому всі хворі з гепатитом С щеплюються вакциною від гепатиту Б, і вже в нашому відділенні інфекційна лікарня має досвід, що абсолютно задовільно переноситься ця вакцина, абсолютно гарні результати, тому щепитись обов'язково потрібно. Весь медперсонал інфекційної лікарні також щеплений, тому що всі медики, медична спільнота – це є група ризику, тому що всі працюють з хворим, особливо лікарі-хірурги, ті, які оперують, лікарі-стоматологи, медичні сестри, ті, які виконують маніпуляції. Це саме велика когорта медичні працівники в групі ризику. А взагалі можна заразитись на гепатит повторно? Теоретично так, можна заразитися повторно, тому що якщо людина вилікувалася, наприклад, у віці там 30 чи 35 років, а потім були якісь серйозні втручання оперативні, там операція на серці, чи пересадка якогось суглобу, чи протезування, чи то теоретично можна. За такого, щоб запобігти цьому 100%, неможливо. Але це надзвичайно в медичній галузі трапляється рідко. І так і з досвіду нашої лікарні, з досвіду Хмельницької інфекційної лікарні, з досвіду гепатитного відділення, зазвичай були випадки інфікування у осіб, що вживали парентеральну, тобто внутрішню вену, наркотичні речовини. Виліковувалися, продовжували вживання ін'єкційних наркотичних речовин, і були випадки таке, із досвіду інфекційної лікарні, гепатитного відділення, то бачили от таке повторне інфікування у осіб, що вживали ін'єкційні наркотичні речовини. Ви сказали, що для профілактики так треба звернутися до сімейного лікаря, він же потім скерує. А для діагностики, де в нас можна пройти обстеження і взагалі наскільки воно є дороговартісне? Да, от зовсім нещодавно, я знаю, що мої колеги робили сюжет, здається, міського управління охорони здоров'я, вони робили таку акцію, і кожен бажаючий міг пройти його безкоштовно. Взагалі, скільки коштує таке обстеження? Я не скажу, скільки коштує обстеження скринінгове ІФА, тому що я не володію цією інформацією. Я думаю, що воно є безкоштовним. Принаймні, в Хмельницькій інфекційній лікарні воно безкоштовне. Тому я не можу говорити, скільки воно коштує. В інфекційній лікарні воно для всіх пацієнтів є, хто перебуває в стаціонарі, безкоштовним. Треба звернутися для скринінгового обстеження для свого сімейного лікаря в поліклініку, в сімейну амбулаторію. Лікар скерує, куди піти на це скринінгове обстеження. А якщо уже виявиться, що хворому буде встановлено діагноз, то так, дійсно, обстеження специфічні, вузькі вже обстеження. Коли ми обстежуємо хворого, уже знаючи, що діагноз поставлено, так сказати, розшифровуємо цей гепатит, вони є, дійсно, дороговартісні. І, на жаль, на сьогоднішній день так сталося, що виконують їх приватні лабораторії. Забезпечити безкоштовним обстеженням з приводу гепатиту Б чи С немає змоги в нашій області не тільки, а й в усій Україні. Це виконують лабораторії приватні. Але в нашій області, це також єдина область не багатьох, де є це в Україні, передбачено хворому соціальна допомога. Тобто є консультативний висновок, пишеться обласним інфекціоністом, обласний інфекціоніст, це є лікар головний нашої лікарні інфекційної, і хворий подає певні документи в фонд соціального захисту, і там передбачена якась
матеріальна компенсація, грошова допомога на обстеження та дороговартісне лікування. Сум я не скажу, тому що кожного різна, так? Все це вирішується в соціальному фонді, там є комісія, все це комісійно. Цим я не володію, це не є питання інфекційної лікарні чи питання гепатитного відділення. Це питання соціального фонду і комісії, яка з цим працює. Ми працюємо лише тільки з хворим. Для того, щоб його обстежити, встановити діагноз, вилікувати і надати допомогу. А взагалі, можна жінкам, які мають гепатит, так народжувати дітей? Так, якщо при вагітності діагностували хронічний гепатит С, це ні в якому разі не є протипоказ до виношення вагітності. З гепатитом С абсолютно нормально, абсолютно вдало виношують жінки вагітність і народжують. Трошки складніше питання це з гепатитом Б. Там не все зазвичай так гладко і просто. Там складніше виношувати вагітність і народжувати. Але на сьогоднішній день скринінговим методом обстежуються уже вагітні. Але зазвичай, звичайно, хотілося правильно, так як виконується в світі, як виконується в розвинутих країнах, обстежуються молоді жінки, які планують бажану вагітність. Вони обстежуються до планування вагітності. Тобто не вже коли вагітність наступила, а до її планування. Дивіться, у нас в Україні це рідко буває. Мені важко про це говорити. Я не знаю, я з цим не стикаюся. Я не можу про це говорити. Але от у світі така позиція обстежується до планування вагітності в центрах планування сім'ї. І якщо є підозра, подальше жінка обстежується. Якщо встановлено до планування вагітності гепатит Б чи С, то звичайно, гепатит С, який успішно лікується лише 3 місяці, правильно буде обстежитися, вилікуватися, а далі планувати бажану вагітність і уже мамі здорові народжувати здорове немовля. А жінки от такі вони, чи дозволено, так, грудне вигодовування, і чи ці дітки з молоком матері? Чи дозволено вагітним, які народили, вигодовувати грудним вигодовуванням дітей? Так, це не є протипоказом до грудного вигодовування, і інфекціоністи цього питання не вирішують. Лікарі-інфекціоністи, лікарі-гепатологи, вони надають тільки інформацію. Зараження від матері до дитини лише 3%. Імовірність. І цих 3% імовірності зараження при вигодовуванні грудному так само складають 3%. Тобто, наша функція полягає в тому, що ми повинні пояснити мамі, що теоретично мама, коли буде вигодовувати дитину груддю, можуть бути мацерації і тріщини сосків. І теоретично ця кров може потрапити на слизові оболонки ротової порожнини дитини. Тобто, теоретично це може відбутися. Угу. Статистика світова дає 3%. І мама повинна це питання вирішити індивідуально в кожному випадку сама. Тобто на важелі терес повинні ставитись вигодовування груддю і ризики. І це приймає рішення тільки мама. Конкретно керуючих регламентуючих документів, які би забороняли хворим матерям на хронічний гепатит С вигодовування груддю, ніяких немає. От ризик, який у світі складає 3% лише. Тобто не заборонено вигодовувати груддю. Дитина може бути прикладена до грудей. Якщо підвести підсумки нашої з вами розмови, та от я для себе зробила, що єдиним все-таки методом зберегтися – це залишається вакцинація. Проти гепатиту Б – так, проти гепатиту С на сьогоднішній день вакцини немає. Тобто проти гепатиту Б ми можемо щепитися, а проти гепатиту С ми такої можливості не маємо. Не лише в Україні, а й у світі. Вся медична галузь гепатології працює над тим, щоб ця вакцина була розроблена і вона запрацювала уже серед населення, щоб нею можна було профілактувати цю проблему. Що б наостанок хотіли побажати нашим телеглядачам? Наостанок телеглядачам я би хотіла побажати обстежуватися, проходити скринінгові обстеження, моніторуватися у сімейних лікарів, звертатися в нашій області в інфекційну лікарню, в поліклініки, тому що дана проблема діагностується наразі на різних стадіях гепатитів, на різних стадіях успішно лікується, абсолютно надається гарна кваліфікована медична допомога. Гепатит С – це не є на сьогоднішній день вирок, це
захворювання, яке успішно лікується, 99% повне одужання. Але там вже є ДНК-наслідки. Просто людина буде подальше в житті отримувати терапію супроводу. І на сьогоднішній день це не є катастрофа чи якесь таке питання, яке вирок. Ні, це абсолютно успішно на сьогоднішній день захворювання, яке успішно лікується. Людина може просто прийти до вас, так, в лікарню? Так, і може звернутися на приймальне відділення інфекційної лікарні. Цілодобово там працює черговий лікар в інфекційній лікарні, або працює до 4-ї години, працює два фахівці на приймальному спокої. Вони нададуть компетентну консультацію і скерують хворого чи пацієнта, і все пояснять, як пройти обстеження, де пройти обстеження і куди звернутися. Тобто не обов'язково направлення від сімейного направлення від лікаря. Сімейного лікаря для того, щоб звернутися в інфекційну лікарню, я думаю, не обов'язково. На приймальне відділення в інфекційну лікарню можна звернутися, і черговий лікар все пояснить в доступній формі для пацієнта і допоможе, як обстежитися, де обстежити. Я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. На жаль, наш ефір сьогодні закінчується. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як вберегти себе від гепатиту, і взагалі чи можна вберегти себе від гепатиту. Якщо ви бажаєте пройти обстеження, ви можете звернутися у інфекційну міську хмельницьку лікарню, де все вас обстежать конфіденційно, так, а взагалі, аби не захворіти, потрібно робити щеплення. Я нагадую, що сьогодні нашою гостею була завідуюча інфекційно-дорослим гепатитним відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Жанна Леонідівна Дворнік. Ми ж з вами побачимось уже наступного понеділка. Вдалого робочого тижня. Щасти!